відданий захисник України, справжній патріот, мужній воїн. В останню путь провели загиблого військовослужбовця, молодшого сержанта військової частини А-4659 Юрія Логачова. Герою було усього 44 роки. Господь, почуючи нашу молитву, він зробить, або вже зробив його воїном небесним, який він там, його душа молиться за нас, молиться за перемогу Збройних сил України і за те, щоб Господь в скорому часі давав нам мир, спокій, свободу і незалежність нашій державі. Військовий загинув 5 вересня, боронячи нашу землю від ворожої орди. Прощалися з героєм в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Висловити шану воїну прийшли рідні, друзі, побратими та одномістяни. У захисника залишилась дружина та донька. Ми прийшли, даючи останню шану, даючи свою любов і те, що потрібно молитву за нам представити. Тому в останньому цілуванні ми попросимо Бога покій його душі. Кожен загиблий воїн – це невимовний біль нашої душі. Важко знайти слова втіхи, аби заспокоїти тугу від втрати. Низько вклоняємось перед подвигом героя та дякуємо за оборону нашої батьківщини. Щирі співчуття родичам та близьким. Вічна слава герою!